На столі паспорт, пакет документів із тестами та олівець. Вінницькі студенти-медики готуються до складання іспитів за американськими стандартами. Дані тести є досить специфічними, які якби зовсім відрізняються від нашої програми, як нас навчають. Направлені не на такий хід думок, як у нас в Україні. Головна умова міжнародного оцінювання – правильно відповідати на запитання і не списувати. Аби не було спокуси зазирнути до сусіда, за протоколом відстань між студентами – 1,20 м. На будь-які електронні носії теж табу. Кожен студент має свій персональний номер. Цей номер зазначений в аудиторії, там відповідна наклеєчка є для кожного студента. І коли вони заходять, вони мають свій номер, заходять вони без нічого, тільки з паспортом і навіть карандаш їм дають проктори. 10:00. Іспит розпочався. Вінницькі студенти протягом 4 годин ось за цими дверима перевірятимуть свої знання з міжнародної основи медицини за американською тестовою програмою IFOM. Така тестова програма у світі діє з 2007 року. В Україні цьогоріч її ввели вперше. Подивитись, як українські студенти долучились до світового синхронного медтестування, з Філадельфії приїхала директорка IFOM Елізабет Галахер. Іспит, який проводиться сьогодні, складено на основі ліцензійного американського екзамену «Крок-2». Це вперше подібний екзамен проводиться в Україні. Ми раді і щасливі, що Україна приєдналась до цього процесу. Така перевірка знань майбутніх лікарів – виклик і для Міністерства охорони здоров'я. Ми зможемо реально порівняти і рівень вимог в наших іспитах з міжнародними, і головне – зробити корекції навчання, щоб нам якомога швидше, в короткий термін підвищити якість підготовки наших випускників, а головне – довести його до міжнародного. Якщо є хворий, то не має значення, де лікар – в Америці, чи в Німеччині, чи в Україні – повинен поставити правильний діагноз і однаковий підхід, повинен стандартизований підхід до лікування. Результати іспитів будуть відомі у вересні. Перевірятимуть їх у Сполучених Штатах Америки. Кращі студенти отримають сертифікати і право продовжити навчання за кордоном. Ольга Ціпсанова, Вадим Демець, ДНВ.